сотка с мотором 4,7 стандарт. БРС стоїть обладнання, нічого немає проти цих форсунок. В принципі, не вбиваємо. Бачив, що по 3 роки ніхто не міняв фільтра. Тут аналогічна ситуація, фіг хто міняв, помінялась фільтра і почалась проблема з редуктором. Оказалось, що за 3 роки вже мінявся ремкомплект. Дує він от сюди, нормально. Коротше, буду його звідси ампутувати. Включу послідовно, бачите, він у нас на даний момент стоїть паралельно на тройниках. Запущу його послідовно до редуктора. І редуктор поставлю двойний, буде 2 фільтри нормально накормлю машину. Коротке резюме по реставрації ГБО. Викинулись пластикові трійники заводські. Тут у нас вони 18-18 і десь 15 діаметром. От один, от другий. Відновився завод повністю, патрубки заводські. Там були трійники врізані для ГБО. Подача на редуктор взялася от з голови. Тут такий шланг. Пробуй зніми. От його видно. Взялися всі нові шланги, пішли до редуктора антифріз. От. З редуктора вихід. На виході я поставив трійник і закрутив БРС-шний датчик. І обратка в нас пішла вже в печку. З печки відповідно назад двигун. По газу. Закрутились 2 штуцери Алекс. Вони підходять до БРС, мені порадили. Закольцювалось. Відповідно, от подача газу до форсунок, 2 фільтра і здвоєний редуктор. Потужність редуктора десь заявлена 280 до 300 кінських сил. Я думаю, ніяких проблем тут вже з редукторами і з подогревом не буде.